Український авторинок у червні місяці зріс на 13,5% проти червня минулого року, повідомляє Autoconsulting. Проте у порівнянні з травнем він впав на 5%. За словами експертів, такий результат може свідчити про можливу стагнацію ринку вже найближчим часом. Лідером, як і раніше, залишається компанія Hyundai. Її продажі знизилися на 6%. На другому місці ЗАЗ компанія Toyota вийшла на третє місце. Це вперше в історії вітчизняного авторинку Toyota обігнала у продажах АвтоВАЗ. Попри випуск нової моделі ВАДА Гранта, реалізація. Ація російських автівок впала на 15 відсотків. Майже наздогнав Volkswagen та KIA. новий лідер у сегменті преміальних авто Audi. Всього на один проданий автомобіль відстає Mercedes-Benz. замикає трійку BMW.